Вітаю в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Катерина Максименко. Далі про головні теми випуску. В Україні зросла кількість хворих на коронавірус. Інфікованих 97, жодного випадку на Миколаївщині. У місті запровадили часткове обмеження в русі для пільгової категорії громадян. Як до цього ставляться миколаївці? Маски в аптеках. Чи надходять в продаж? Дивіться далі. Кількість уражених коронавірусною інфекцією станом на 13-ту годину зросла до 97 людей. Про це сьогодні в ході брифінгу сказав заступник міністра охорони здоров'я України Віктор Ляшко. За минулу добу в нас було зареєстровано 11 нових випадків. З них 10 було в Київській області і один в Тернопільській області. В той же час сьогодні вже підтверджено 13 нових випадків в Чернівецькій області. Вони в основному це контактні люди, які були в контакті з випадками попередніх, яких в нас було 25 випадків в Чернівецькій області. Тому ситуація в нас, динаміка збільшується. Ми маємо сьогодні вже 84 нових випадки коронавірусної хвороби, якщо ми оперуємо даними попередньої доби, а також плюс 13, то це вже буде 97 випадків на момент проведення нашого брифінгу. Я знову ж таки закликаю всіх нас робити те, що ми повинні з вами зробити. Це в першу чергу зменшити свою мобільність. Особливо це стосується людей похилого віку. Люди похилого віку є в групі ризику. Ми всі повинні з вами дотримуватись соціальної дистанції. Згідно з даними Міністерства охорони здоров'я України, в Миколаївській області коронавірусної інфекції не зафіксовано. Усього в Україні зафіксовано 3 летальних випадки від COVID-19. Один пацієнт з Чернівців одужав, повторне діагностування підтвердило відсутність вірусу в організмі. У Миколаївську обласну лабораторію надійшли тест-системи для проведення полімеразної ланцюгової реакції з виявлення коронавірусної інфекції. Про це телефоном сказав виконуючий обов'язки головного державного санітарного лікаря Миколаївської області Володимир Клочко. На 1200 осіб я отримав на проведення. Це тест-систем на 1200 досліджень. Ще очікується, ми свою купили цю систему, вона сьогодні прийшла, це ще, скільки ти кажеш, це ще у нас порядка 100, да, досліджень. Ще своїх, ми забезпечені на сьогоднішній день достатньо тест-системами, на сьогоднішній день тест-системами ПЛР, полімеразної ланцюгової реакції. Також Володимир Клочко сказав, що станом на сьогодні у Миколаєві в центрі інфекційних захворювань є 11 пацієнтів з підозрою на коронавірус. Окрім цього, від Міністерства охорони здоров'я в Миколаїв надійшло 5 тисяч швидких тестів на коронавірус, інформативність яких становить приблизно 60%. Нагадаємо, на території області немає жодного підтвердженого випадку захворювання на коронавірусну інфекцію. З 5.30 до 10.00 і з 16.00 до 19.00. З 25 березня у зазначений час представники пільгових категорій населення Миколаєва не зможуть використати своє право на безкоштовний проїзд у громадському транспорті. Подробиці дізнавалися кореспонденти Суспільного. Ігор Журба, житель Миколаївщини, до обласного центру приїхав, аби придбати ліки. Говорить, часткове обмеження пільгового проїзду – це неприємно, але у нинішній ситуації потрібно ставитись до нього з розумінням. Ми є люди, у кожної людини є свої потреби, є трудності. Люди різного віку, різного достатку, скажімо так. Я думаю, що це буде накладно і не просто. З однієї сторони, я розумію керівництво, але ж з другої сторони, ми повинні теж бути як більш, скажем, відповідальними і мати таке розуміння, що це не просто чиясь забаганка, скажімо так, а це дійсно сьогодні серйозна ситуація, яка требує і від керівництва, і від нас, і самодисципліни, і поваги, і розуміння, скажімо так.
Іншої думки Микола Шуляк. Під час карантину чоловік продовжує працювати. Аби дістатися місця роботи, здійснює кілька пересадок. Зазвичай у громадському транспорті використовує посвідчення пільговика. Каже, особисто для нього обмеження спричинить чималі витрати, бо його графік співпадає з часом, коли право на безкоштовний проїзд не діятиме. Прийди, ну, платити за проїзд прийди. Ну а що робити? Вони ж не думають про людей. Я цього не розумію. Не сильно. Я цього не підтримую. Щодня вулицями Миколаєва курсують 46 трамваїв та 49 тролейбусів. Майже весь рухомий склад «Миколаївелектротрансу», за винятком машин, які зараз ремонтують. Прес-секретар комунального підприємства Юрій Христенко говорить, рішення про часткове обмеження матиме як негативні, так і позитивні наслідки. На підприємство це вже впливає, тобто, як ми розуміємо, вже не так багато пасажирів, наш прибуток з продажу квитків значно впав. Проте трішки зменшилися затрати на електроенергію, тому що тролейбуси курсують майже без зупинок, а кожна зупинка та рух зупинки – це додаткові затрати електроенергії. Рішення про введення часових квот для пільгових категорій населення 20 березня прийняли члени виконавчого комітету у телефонному режимі. Ми розуміємо, що це непопулярний захід. Деякі члени виконкому проголосували проти, деякі утрималися, але на сьогодні це необхідний захід. Враховуючи перебіг подій, у нас найвразливіша категорія, яка схильна до хвороби, так званого коронавірусу, це в основному люди старшого віку. Тому було прийнято рішення, по-перше, обмежити проїзд пільгові категорії. А у нас найбільша пільгова категорія – це саме пенсіонери. Як я вже сказав, це вимушений захід. Перш за все, щоб вберегти більшу частину наших пільговиків, літніх людей. І друге, це щоб дати можливість працівникам і службовцям, котрі продовжують виконувати свої функції на роботі, діставатися роботи. Часткове обмеження триватиме протягом усього карантинного періоду, тобто щонайменше до 3 квітня. Володимир Степанов, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. Карантин у Миколаєві. Чи виконують рішення комісії з питань техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій щодо закриття продовольчих ринків у Миколаєві, дізнавалась Валентина Гурова. Головний вхід до центрального ринку закрито. На воротах – оголошення. Вхід до ринку з вулиці Рюміна. При собі мати документи. Біля ринкових воріт з вулиці Рюміна зібралось кілька людей. По черзі їх пропускають на територію. Микола Філюк, підприємець, говорить, прийшов забрати товар. Це ж епідемія. Люди ж будуть помирати. Правильно, що закриваю все. Подивіться, що за кордоном коїться. З документами. Там все написано. Все з собою взяли і забрали товар без проблем. Закриті речові та продуктові ряди, м'ясні та молочні павільйони тощо. Поруч із ринком працюють зоомагазини, магазини побутової хімії та кіоски із тютюновою продукцією. Прикраси, іграшки, мобільні аксесуари та навіть будівельні прилади – це все і досі можна придбати на ринку, що знаходиться на 3-й Слобідській. На деяких павільйонах оголошення з проханням заходити обмеженій кількості людей. Побачивши журналістів, продавці закривають кіоски. На 3-й Слобідській знаходиться не ринок, а комплекс торговельних павільйонів, говорить Олександр Курляк, заступник директора Департаменту економічного розвитку Миколаївської міської ради. Але визначені об'єкти, які мають працювати, продовольчі товари, засоби зв'язку, засоби гігієни і корма для тварин. Інші повинні бути закриті. Сергій Тус живе поруч із ринком. Чоловік говорить, це найзручніший спосіб робити покупки для нього. Адже супермаркети та магазини здебільшого не прилаштовані для людей з інвалідністю. Недоступні магазини, пандуси, он будь-який магазин візьміть, незручно з'їжджати. Це добре, що в мене руки ще хоч якось тримають. А якщо хто не може, шийники – це взагалі проблема. ДЦП – це велика проблема. Без супроводжуючого нікуди. В АТБ подивіться, спробуй заїхати на ті пандуси, які вони зробили. Наталя Федорова говорить, вірить в те, що такі заходи допоможуть у боротьбі із вірусом.
тому тут багато всіх кучкуються. А зараз пройшовся до супермаркету, купив і все. Там же все є, у кого є гроші. Я, наприклад, зараз ходжу, тільки хліб купую. Якби не хліб купити, я б і не виходила. На території Миколаєва працює 19 ринків. Рішенням позачергового засідання комісії з надзвичайних ситуацій обласної державної адміністрації рекомендовано припинити роботу всіх ринків з 23 березня до закінчення карантину. Доручено районним адміністраціям та головному управлінню поліції цю роботу проводити і прослідкувати, щоб ринки були закриті. У нас на сьогодні на місці, на території міста 19 ринків продовольчих, речових, змішаних, непродовольчих. Всі вони повинні бути закриті. На сьогодні внесено зміни в законодавчі акти України. Є статті до Кримінального кодексу змінені, до Адміністративного кодексу. Поліція вже успішно приміняє ці статті, тому буду покарані нерадиві підприємці. Виконання рішення комісії з питань техногенної безпеки щодо закриття ринків перевірили представники правоохоронних органів. Усі заклади, що документально мають статус ринків, закриті. Продовжують свою діяльність лише продуктові крамниці та кіоски, розташовані на території ринків. Заходи з протидії поширенню коронавірусу тривають. Альтернативу покупкам на ринку знайшла Катерина Філімоненко. Дівчина вже не перший рік замовляє продукти, товари першої необхідності та медикаменти через інтернет. Сьогодні я заказувала додому спагеті, макарони та пасту. Харчові принадлежності, які є в магазин в Миколаєві, але я не буду до нього їхати. Дальгусто мені привезе це все сьогодні додому. Ці всі торгові марки, які ми завжди ними забезпечуємо сім'ю. Мою ще паста, шампуні. Провірте, подивіться ліцензію, подивіться сертифікат. Коли ви купуєте це на офіційних сайтах, там є всі ці посилання. Потрібно трошки більше попоприсатися в цій інформації. Якщо це до продуктів, зараз ті самі супермаркети, які працюють на постійній основі, вони також мають свої доставки. Попит на замовлення товарів через інтернет підвищився після оголошення карантину у місті, говорить Анастасія Гончаренко. Жінка разом із чоловіком займаються продажем горіхів. Закупають, самі виготовляють екосумки для фасування, компонують та доставляють замовникам. З самого початку ми заснували цей магазинчик з тою метою, що ми доставляємо на дом горіхи і увесь продукт. І це була ідея як актуальна на той момент, а ще вона стала ще більш актуальною, бо закрилися магазинчики стандартні, стаціонарні. На даний момент ми можемо продавати біля 300 кілограмів за дві неділі. Усі ринки у Миколаєві та області будуть закриті до кінця карантину. Валентина Гурова, Ігор Чорний, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Восьмий день карантину. Чи надійшли у продаж до аптек міста медичні маски? Дивіться у наступному матеріалі. Микола Болочков декілька днів намагається придбати медичні маски для своєї сім'ї. Говорить, в жодній з аптек, де був, маски не знайшов. Вчора ходили 5 аптек. Вчора ходили, обійшли 5 аптек. Масок не було. Сьогодні це перша аптека. Завідуючий цією аптекою Нина Камер розказав, масок в аптеці немає, коли з'являться – не знає. Інша аптека, медичних масок тут теж немає, фармацевтка Ірина Кухарчук говорить, коли будуть маски в аптеці, залежить від наявності їх на складах. Медицинських наличий на складах. Медичних масок наявності на складах немає, на нашому складі немає. Замовляти десь з рук ми також не можемо, тому що ми замовляємо тільки у офіційних постачальників. Масок у нас немає ще з першої хвилі ось цього всього шуму. Це швидше за все ще з початку березня. Завідуюча ще однією з аптек Вікторія Петриченко говорить, медичних масок в аптеці немає, але ще є в продажу бинт та марля. Тижня два, як ми все продали. Є марля, є бинт. Ми людям пропонуємо, вони самі шиють. Ми також ось самі шиємо. Ну, антисептики отримуємо потрохи, тому що попит дуже великий. Спирт буває у нас, люди беруть, самі готують. Хлоргексидин, перекис. Ще в трьох аптеках не на камеру сказали, що медичних масок в наявності немає вже давно. Кравчиня Наталія Журавльова маски шиє сама. Відсьогодні почала їх роздавати миколаївцям. По дві маски одній сім'ї. Маски я шью стандартного розміру, такі як аптечні. Для цього нам потрібен отрез. Здесь длина 31 см, сюди 17 см. Складываем пополам.
выравниваем срезы. Дальше нам нужно заложить складки, как вот здесь. И дальше можно шить руками или на машинке. Прикладываем резинку и прошиваем. И потом у нас получается вот такая вот маточка. Тканина – це бавовна 100%. Щоб пошити одну маску, треба 25 хвилин часу. Це викрійка, закласти складки і пошити. Вчора було пошито 15 масок. Я думала, що такого ажіотажу не буде. Було дуже багато дзвінків, тому люди вже записані на 3 дні наперед. Люди записуються. Ну, планую шити 20-25 масок на день. Маски жінка передає людям тільки особисто в руки. В інші міста не надсилає. Люди підходять до моєму під'їзду, я виходжу. Люди підходять до мого під'їзду, я виходжу та віддаю із рук в руки на відстані більше метра, на витягнутій руці. Багато хто пише і хоче замовити, але похід на пошту – це контакти з іншими людьми. Час. Поки я буду стояти на пошті, щоб відправити комусь 2 маски, я за цей час можу пошити 4 і віддати безкоштовно в Миколаєві. Наталія планує пошити ще близько 150 масок. У мене є небольшой язик. У мене є невеликі запаси тканини, і я захотіла роздати людям їх безкоштовно. При цьому я розумію, що фізично я не зможу їх пошити дуже багато. Тому мені б хотілося, щоб люди взяли з мене приклад. Я думаю, в усіх містах країни знайдуться люди, які готові це зробити безкоштовно. Нехай навіть для маленької кількості людей. Але якщо всі об'єднають зусилля, то це буде хороша допомога. Медичні заклади міста масками забезпечені. Ми отримали з 2 джерел захисні маски кількості 57 190 штук. Ми отримали їх для наших закладів безкоштовно, тому що перший транш, який в кількості 34 250 масок, це прийшли нам централізовано з обласної бази спецмедпостачання. Друга кількість 22 940 надійшли від благодійного фонду «Оливкова гілка». Нам сьогодні вистачає. Наскільки будуть завтра наші люди, наші громадяни, наші пацієнти не виконуватися режиму дотримання карантину, настільки хватить медичним працівникам цих масок. Вікторія Андрушків, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цю годину це вся інформація. Слідкуйте за нашими новинами у соцмережах. Вдалого вечора. Бережіть себе.